Звісно, не хочеться. І водночас, коли нормальний тренер підтримує, да, не потрібно із тренера робити аніматора, психолога, розважальну якусь програму вмикати і тому подібне. Тобто наполягати, щоб тренер ще дав якоїсь уваги. Середній статистичний фактор, все нормально, булінгу нема, тренер не жорстокий, тренер не поводиться себе зневажливо до вашої дитини. Все, ми відправляємо дитину на тренування з таким от обличчям. Але ми розмовляємо, що так, це труднощі. І під час труднощів нам буває по-різному, нам буває важко, нам хочеться спригнути з цього потягу, нам не хочеться. Це нормально, але в першу чергу ви не нудите дитині, ви це потім після тренування пояснюєте, а на тренування ви везете дитину, навіть якщо вона така не хочу. Не треба звертати уваги на це обличчя, бо ви також дуже часто можете не хотіти на роботу. Це нормально. Ви не їдете на роботу з обличчям «Класно, сьогодні такий класний день, черговий день моєї роботи». Це нормально, це вже їх робота. Професійний спорт – це їх робота. Тому, якщо вони в якийсь день підуть з таким перекошеним обличчям, не звертаємо увагу на це обличчя. Якщо ви будете звертати, ви ще більше цю ситуацію погіршите. Погіршиться через що? Через те, що, наприклад, ви починаєте повчати, а знаєш, як нам важко з батьком, чи там, а знаєш, як в наш час було, чи оце святе ви неблагодарні. Вони живуть в тому, що вони живуть. Вони не знають, як по-іншому. Коли ви порівнюєте своє минуле з тим, що є у вашої дитини, це цілком ваше психологічне питання. Цілком, 100%. Це, по-перше, говорить про те, що зараз у вас нема ресурсу. Це не говорить про те, що ви плоха мама чи поганий тато. Скоріш за все, у вас нема ресурсу, ви втомлені, у вас отут вкрай всього, відповідальності, роботи і тому подібне, чи іноді буває навпаки, ви не можете себе знайти. І коли дитина показує обличчям, то ви не витримуєте і починаєте розповідати, як тобі потрібно бути благодарним, чи що тобі знов не так, і тому подібне. Але ви не витримуєте що? Моїх питань too much, я їх емоційно не витримую, і я